Шановану актрису зустрічають оплесками і квітами. Як завжди, усміхнена і привітна. Спілкування з журналістами розпочинає жартівливої фрази, яку не втомлюються повторювати під час кожного свого приїзду. Всі на Сумщині схожі. Ми так трішки всі схожі. Ну, на однакові обличчя. Одне обличчя. А якщо до Глухова доїхати, звідки я, там всі я. Я йду і старі, і малі, всі. Здрасте, оце ж я. Народну улюбленицю українців вважають своєю у Росії. На питання про стосунки з тамтешніми колегами Ада Миколаївна відповідає щиро. Північна сусідка довгий час була її годівницею. Там у неї багато друзів, яких вона любить. Але те, що сталося зараз, поставили отаку стінку. Бо вони мені говорять, ви нас ненавидите? Я кажу, дуже. У вас там фашизм, я кажу, страшний. Ви бендерівці, я кажу, перша. Розумієш? І на цьому я кінчаю розмову. Тому що далі говорити неможливо. Наче ти говориш з Путіним, а він правий. Але... Отак вони зробили людей, розумієш? Але Євгенія Сімонова, мама не інтернетна людина, а Євгенія Сімонова звернулася через мене до Ади Миколаївни з подякою за її громадянську позицію. Ада Миколаївна чим може допомагає військовим, збирає кошти пораненим, влаштовує творчі вечори. Із ними народна актриса побувала у звільнених містах Донбасу. Поїздки на Схід називає духовною допомогою. А на питання, чим сьогодні є театр, відповідь говорить, дає сам глядач. У Тернополі привезли гроби, труни привезли хлопчиків. Але ми грали комедію, ну таку, що люди вмирали, там сміялися так, що не знаю що, і плакали, бо вона така сумна. Я вийшла і сказала, то чи потрібно і зал. Ну, от ми ж тут сидимо, не брешемо, от хрест. Просто такі були аплодисменти. Потрібно. Потрібна розрада. Потрібно посидіти і подумати десь про чужі болі. Актриса переконана, головне, що нині повинно підгодовувати наші серця – це любов. Буде ще весна весною. Ще от тане серце. Треба жити. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Ми можемо любов покалічити, якщо на колись відкладемо. Я писала це до мужчини, але зараз я, коли це говорю, я віддаю це. Не можна. Любов має ну, бути головною зараз серед людей. Самотні істоти можуть стати один для одного ангелом-поводирем. Комедія «Схожа на щастя» саме про людські відносини. Вистава, яку презентували кияни на сумській сцені, проєкт сімейний, роль режисера в якому виконує донька Ади Миколаївни Катерина Степанкова. Маму називає абсолютно театральною істотою, а родинну співпрацю в рамках сцени – нелегкою. Коли маму треба беречь, лілеять і давати їй віддихати, я ругаюсь, гоняю ее по сцене и заставляю что-то делать. Конфликт дочери и режиссера внутри меня почти уже шизофрения. Вот. Но тем не менее, я стараюсь находить материал, который она может играть, который ей будет интересно играть. Там, где есть тема, там, где есть это звернение до доля. Людей, доля людская. А если что-то таки покрасоваться, або что-то таки приклеить себе, там, сделать, потом ну, даже мне не цікаво. Ада Николаевна, мне вопрос задали. Після прес-конференції актрису ще довго не відпускають. Фото на пам'ять та, звісно, автографи. Їх мисткиня роздає, щедро приправляючи компліментами. Ти розумієш? От такі, отут, ну, такі красиві люди. Без подарунку не залишилося і гостя. Дуже мало, де можна грати і казати справжні слова. Ви завжди кажете справжні слова, дуже приємно. На згадку про Суми міський голова вручив актрисі символічний сувенір. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.